підтримка ЗСУ. Громади напряму надають неодноразово субвенції на підтримку Збройних сил України. Як Миколаївський район допомагає нашій армії. Черговий обстріл Херсона. Воно як улупило, мамочки. Свідки розповіли, що довелося пережити. Нові матеріали для фільтрів. Періодична заміна на свіжий буде поліпшувати освітленість води. Миколаївводоканал працює над покращенням води. Сьогодні середа, 27 березня, і у нас для вас є новини. Підбиваємо підсумки дня, що минув, і обговорюємо головні події Миколаєва та області. З вами Вікторія Панченко та команда телеканалу «Март». Вітаємо! Якщо ви вважаєте нашу роботу корисною, просимо вподобати і поширити це відео у соцмережах, аби його могли побачити якомога більше людей. Далі про все в деталях. Минулої доби, 26 березня, російські війська знову атакували Миколаївщину. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Близько 2 години дня ворог завдавав мінометних ударів по акваторії Очаківської громади. Внаслідок обстрілів ніхто не постраждав. Вже сьогодні близько 14:30 у Миколаєві пролунав вибух. Попередньо по місту був нанесений удар ворожою балістикою, повідомив мер Олександр Сінкевич. Щонайменше 8 осіб поранено, з них одна людина у важкому стані, зазначив очільник області Віталій Кім. Деталі з'ясовуються. Миколаїв атакували двома ракетами близько 14:30. За попередніми даними, це були балістичні ракети. Вони влучили на територію одного з підприємств. Наразі відомо про 8 поранених. Всі вони цивільні особи. Є незначні пошкодження в 4 житлових будинках. Це переважно вибиті вікна у квартирах. Зараз наші працівники роблять обіз з території, щоб детально вивчити ситуацію і допомогти людям, які цього потребують. Важко сказати, що вони збільшили кількість ударів. Вони відбуваються точково, чи раз, чи два рази на тиждень. В будь-якому разі частіше, ніж це було останні півроку, і рідше, ніж це було до цього. Тобто Миколаїв постійно знаходиться під атакою. Працюють в Миколаєві, судячи з усього, якісь люди, які постійно наводять на якісь індустріальні об'єкти, на які вони не можуть потрапити, щоб подивитися, що там відбувається всередині, але вони зачинені. Російські війська продовжують тероризувати сусідній Херсон. Зранку 27 березня в обласному центрі лунали вибухи. Один із прильотів прийшовся по офісній будівлі, розташованій у середмісті. Також вибуховою хвилою побило шибки в оселі, що розташовано поруч. Жінки, які там мешкають, не постраждали. Далі пряма мова свідків обстрілу. Вон я сиділа і падає оця труба. Бачите, заглушка з труби. Вон з тої дирки. І вона падає, я тут сижу, а вона сюди летить. І вона одразу впала за стіл, а так би вона просто в груди. І так гахнуло, що мене аж підкинуло. І я туди глянула, дим валить. Ми току сусідка сиділи, пили чай. Попили чай, вона дивиться на часи, каже, ой, 25 минут 9-го піду, каже, понад начальнику читати. І я встаю, і вона встала, воно як улупило, мамочки, я от це от кухні, от літаю в ту хату, там така маленька комнатка в мене, і сірван стоїть. Я не знаю, яке голову не розбила, я просто не знаю, воно мене кинуло прямо. Херсонська обласна військова адміністрація показала, які оборонні споруди будують в регіоні для захисту від росіян. Кілометри протитанкових ровів та невибухових загороджень складають другу лінію оборони. Метою будівництва є захист звільнених територій від ворога. В адміністрації відзначають, що роботи ведуться інтенсивно. Їх планують завершити в найкоротші терміни. У Миколаївському районі продовжується облаштування укриттів. На початок цього року з обласного та районного бюджетів на будівництво захисних споруд виділили понад 108 мільйонів гривень. Такі дані озвучив начальник Миколаївської РВА Максим Кашуба під час брифінгу. Детальніше про це дивіться у матеріалі Катерини Рубташ. На Миколаївщині продовжують будувати та ремонтувати захисні споруди. Так, у Миколаївському районі вже налічується 234 сховища, 224 протирадіаційні укриття, а також понад 180 найпростіших. Про це розповів начальник Миколаївської районної військової адміністрації Максим Кашуба під час брифінгу. За його словами, ця робота триватиме і в поточному році.
На початок року виділені кошти з обласних та місцевих бюджетів на об'єкти фонду захисних споруд цивільного захисту на загальну суму більш ніж 108 мільйонів гривень. А саме, це на будівництво 21 мільйон, на капітальний ремонт 57 мільйонів та на поточний ремонт 36 мільйонів на 52 захисні споруди, наприклад. Зокрема, у Миколаєві продовжується ремонт найпростіших укриттів у навчальних закладах та лікарнях. Не припиняє Миколаївський район і підтримку Збройних сил України. На програму територіальної оборони до районного бюджету громади неодноразово спрямовували кошти. Це було в минулому році. Ця робота продовжується і в цьому році. Також громади напряму надають неодноразово субвенції на підтримку Збройних сил України, ну, скажімо так, або по територіальному признаку, або по іншим вимогам. Так що підтримка є, і підтримка цілком покриває усі громади Миколаївського району. Увага приділяється і тим захисникам, які повертаються з фронту, зауважує очільник Миколаївської РВА. За його словами, у районі вже розпочала роботу програма «Помічник ветерана». Вже принаймні є два помічника ветерана, 11 пройшли навчання, програма працює. Люди, які повертаються з фронту, вони потребують, ну, скажімо так, специфічних послуг. Тому ця програма користується і вона, на жаль, ще буде користуватися цим попитом. І тому ми готуємось до продовження, розвертання, масштабування цієї програми і вона буде. Помічники ветерана покликані допомогти нашим військовим, які повертаються з фронту, адаптуватися до цивільного життя, каже Максим Кашуба. А тому ця програма з кожним днем стає все більш актуальною і повинна продовжувати свою роботу. Катерина Рубташ, Богдан Іванов, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март». Українські прикордонники врятували від загибелі 22-річного одесита, який намагався перетнути кордон з Молдовою. Хлопець спробував у брід подолати річки Турунчук і Дністер. Однак молодик застряг у плавнях та не міг вибратися з холодної води. Правоохоронцям довелося подолати хащі верболозу та очерету, аби допомогти йому. Пізніше медики констатували у потерпілого важке переохолодження, а також обмороження кінцівок. У Державній прикордонній службі застерігають, що подібні способи перетину кордону становлять небезпеку життю та здоров'ю. Нагадуємо, просто зараз вподобати це відео і підписатися на канал, якщо дивитеся нас в Ютубі. Також не залишайтеся байдужими до новин і пишіть свої коментарі під відео. Аби дізнаватися про всі події першими, долучайтеся до сторінок телекомпанії «Март» у соцмережах і Телеграмі, а ще читайте сайт ТРК «Март ТВ». У Києві та в Одесі затримано двох агентів російської ФСБ, які готували ракетні удари по військових частинах та об'єктах енергетики у трьох регіонах. За даними СБУ, для прихованого збору розвідданих один з російських агентів, інженер-технолог з харчування, влаштувався експедитором в одеську компанію-постачальницю продуктів ЗСУ. Інший фігурант, 24-річний киянин, збирав інформацію про технічний стан телевежі після її обстрілу у 2022 році. Їм загрожує довічне ув'язнення. Бійці Очаківського 73-го центру сил спеціальних операцій допомогли знищити техніку росіян на Херсонщині. Оператори виявили будівлю з аеророзвідниками, станцією РЕБ та боєкомплектом ворога. Як повідомили в ССО, для знищення особового складу та обладнання противника задіяли операторів FPV-дронів та 122-мм гаубицю Д-30. Орієнтовні втрати росіян склали 5 осіб. Комунальне підприємство «Миколаївводоканал» оновлює фільтрувальні матеріали в резервуарах, через які наповнюються міські мережі водогону. Така процедура проводиться раз на декілька років. Чи дасть це можливість повернути в крани миколаївців питну воду, з'ясовував мій колега Сергій Лисюк. Перед подачею до мереж вода в Миколаєві потрапляє в спеціальні фільтрувальні споруди. Процес очищення робить її придатною для використання в побуті. Наразі фахівці комунального підприємства «Миколаївводоканал» замінюють фільтрувальний матеріал в цих резервуарах. Ним виступає звичайний пісок. Вода просачується через загрузку піска, залишає на поверхності всі взвеси, які придають воді муть. Вода становиться, проходить через слой загрузки, очищається і вже виходить вода, яка нормальна. Кожний фільтр має своє час, кожен фільтр контролюється його робота, загрузка його, як він фільтрує, як видає воду чисту, це все контролюється ежедневно.
Процедура заміни матеріалу є штатною, розповідає інженерка Марія Петренко. Повторювати її необхідно в середньому раз на 5 років, оскільки пісок з часом втрачає свої властивості. Під час роботи фільтрів, під час проходження брудної води, в піску залишаються всі домішки. І, відповідно, пісок спрацьовується за рахунок того, що під час промивок він рухається. Це призводить до його розтріскування, зменшення в діаметрі, і він перестає виконувати свою фільтруючу функцію і освітлювати воду належним чином. Відповідно, періодична заміна на свіжий буде поліпшувати освітленість води. Чи допоможе оновлення фільтрувальних матеріалів повернути в крани миколаївців питну воду, котрої містян позбавили російські окупанти, підірвавши водогін з Дніпра? Як зазначають фахівці Миколаївводоканалу, лише заміни піску для цього недостатньо. Всі задаються питання. Очисні споруди змінюють тільки органолептичні показники, тобто запах, колір і каламутність. В нашій воді хімію, що значить хімія? Жорсткість води, солоність, як кажуть, хлориди ми змінити не можемо. Вся та хімія в воді, яка є, яка прийшла, вона пройшла через очисні споруди і так і вийшла. Чому в нас тут зараз вода? Ми говоримо, нема такого терміну технічна вода, ну вона не придатна для питних потреб. Поступово замінювати пісок необхідно на всіх 8 фільтрах. Миколаївводоканал забезпечений необхідною кількістю матеріалів. З цим допомогли благодійники Червоного Хресту. Сергій Лисюк, Роман Базик. Новини на телеканалі Март. Новини спорту. Миколаївські велогонщики стали призерами та переможцями відкритого чемпіонату України, що проходив у Житомирі з 22 по 24 березня. 173 спортсмени з різних регіонів змагалися в різних дисциплінах. Миколаївці вибороли 10 нагород національної першості. На п'єдестал зійшли Анастасія Чугай, Денис Дюмін, Руслан Корнієнко, Анастасія Петрук, Ярослава Хміляр, Аліна та Крістіна Сметана і Валерія Пушкар. Вітаємо наших спортсменів з успішним виступом. Наостанок про погоду у четвер 28 березня. Весь день у Миколаєві буде хмарним. Більша частина дня пройде без опадів, а ближче до вечора очікується дощ. Температура коливатиметься від плюс 4 до плюс 17 градусів за Цельсієм. Вітер переважно південний, поривчастий. Вологість повітря у середньому складатиме близько 72%. Залишайтеся з Мартом, адже тут ми говоримо про Миколаїв та весь регіон. Нагадуємо лайкнути і поширити це відео, якщо дивитеся нас в Ютубі. Поділіться вашою думкою про сьогоднішні новини у коментарях. Аби дізнаватися про всі події першими, підписуйтесь на наші сторінки у соцмережах, а ще читайте сайт ТРК Март ТВ. Не втрачайте віри в себе та Україну, а також допомагайте всіма силами нашим захисникам.